Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. А ми починаємо. Відомий шеф-кухар та ресторатор Євген Клопотенко висловив свою думку щодо співачки Олі Полякової. Він висловив нерозуміння стосовно поглядів, які вона висловлює перед громадськістю. Є Оля Полякова. Ми з нею у всіх шоу знімаємось разом, але ми просто з нею з двох різних світів. Я не розумію, як вона живе. Вона для мене дивна людина, розповів Клопотенко в інтерв'ю Еммі Антонюк. А також додав, що оцінює її. Виключно за її творчою діяльністю. Я близько з нею не знайомий, я не можу оцінювати. Але який образ вона транслює, які меседжі вона транслює, я взагалі не розумію. Вона каже: Я переклала пісню шльопки на українську, і ти кажеш: ну клас. Або взяла там пісню, якусь про щось там бомби падають. Ти слухаєш такий, і що? Як ти можеш? Вона, мабуть, не дивилася жодного відео з передової, але в той самий час з нею всі спілкуються і кличуть кудись. Можливо, я щось не розумію. Мію сказав Євген Клопотенко. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Отже, він відверто зізнається, що не є прихильником Олі Полякової. Це таке не моє. Я розумію, що вона не прийде ніколи в мій ресторан і не поїсть борщ солодкий і скаже, що це гівно. Це зрозуміло, але для мене це інший світ, додавши в кухар. Нагадаємо, раніше Євген Клопотенко розповідав про зміни Волений Зеленській під час війни. Так вона змінилася. Мені здається, що вона стала суперсильною. Кращою, ну вона не була ніколи поганою, це наче я роблю комусь компліменти в політиці. Я кажу, якщо як про людину, я не знаю її в інших речах. Ми спілкуємось рідко, але вона мені завжди подобалась і її цінності. Всі ідеї, які я кажу, вона підтримує, що мені ще потрібно, сказав Клопотенко в інтерв'ю одному з каналів. На цьому мене все підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємося.